Анастасія Михайлюк – СММ-фахівець, член спілки журналістів України. Спеціалізується на роботі з текстами і консультує щодо ведення сторінок в Інстаграм. Вважає, що якісно оформлений профіль допомагає продавцям і клієнтам знайти одне одного. Так, ну що, доброго ранку вам. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, у нас сьогодні така цікава тема – СММ. Я думаю, деяких це на слуху, хтось вже цим користується. Отже, давайте все ще розберемо, що ж це таке. Ще раз доброго ранку. СММ – це маркетинг соціальних мереж, social media marketing. Власне, це реклама у соціальних мережах – Facebook, Instagram, Telegram та інших. Чому воно зараз таке популярне стало? Тому що змінюється світ, все більше ми переходимо від класичних форм реклами до нативної реклами, соціальні мережі витісняють звичні нам канали зв'язку, і сьогодні соціальні мережі – це не лише майданчик поспілкуватися людям одне з одним, це ще й майданчик, на якому можна транслювати свої інтереси, свої цінності, реалізовувати якийсь свій потенціал. Дуже багато блогерів виросло з маленьких персональних сторінок, на яких вони просто ділилися своїми думками, переживаннями. Сьогодні це блогери зі світовим іменем. І все це відбулося завдяки соцмережам. Так само і торгові марки. Є багато прикладів, коли саме торгові марки розкручувалися і здобували популярність в соцмережах. Про стартапи в першу чергу можна говорити, що для них соцмережі дуже зручний інструмент розповідати про себе. Ну і взагалі, з чого починається день багатьох людей? З переглядання стрічки новин в тій соцмережі, де людина знаходиться. Коли прокидаєшся, просто телефон завжди поруч. Ну, так. Сьогодні навіть є вже окремий напрямок, тобто детоксикація від соцмереж, але насправді вони займають значне місце у житті сучасної людини. І ось значне місце воно займає і в нашому бізнесі. Як розвивати? Сьогодні ми більше говоримо про Instagram, тому що це ж таки класна платформа для просування. Отже, як в ньому працювати? Тому що там і завжди знаємо, і контент, і текст, це все займає багато часу. От для чого просуватись і саме в Інстаграмі, що це дає, от скільки там користувачів, і як це робити правильно? Дивіться, якщо говорити, як працювати в Інстаграмі, все залежить від мети і від автора сторінки. Є 4 типи ведення сторінок, так, в Instagram. Це може бути персональний блог. І якщо це персональний блог, там людина розповідає про будь-які моменти свого життя. Як я вже говорила, часто саме з персональних сторінок виростають блогери, але насправді монетизувати, заробити на персональній сторінці не так легко, як на інших видах ведення. Наступний вид – це лайфстайл. Що мається на увазі? Це теж сторінка, яка ведеться від імені людини, але ця сторінка присвячена конкретній темі. Наприклад, лайфстайл-блог може бути про подорожі. Якщо людина багато подорожує, то вона ділиться саме на цій сторінці всіма своїми моментами, пов'язаними із подорожами. Як знайти дешеві квитки, як забронювати житло. Сьогодні я відпочиваю в цій країні, тут основні моменти ось такі-такі-такі. На що звернути увагу при проходженні митного контролю. І людина повністю, її блог, вона там вже не транслює, як я відсвяткувала день народження, якщо це відбувається не у подорожах. Вона не транслює якісь свої домашні моменти. Від цієї теми, так, це вже лайфстайл-блогінг. Наприклад, лайфстайл-блог може бути про систематизацію речей, зберігання, наведення порядку в домі. Ну, тобто от людина, вона на цьому спеціалізується і від свого імені особисто веде такий тематичний блог. Ну, його можна інакше, простіше назвати тематичний блог. Його можна монетизувати яким чином? По-перше, співпрацюючи із рекламодавцями, коли вже в тебе хороша аудиторія читацька. А по-друге, коли ти продаєш вже свої знання, такі лайфстайл-блогери часто розробляють персональні курси на основі свого власного досвіду, на основі отриманих знань, можливо, вони проходили якісь спеціалізовані курси, ну, різні напрямки існують. І тому, звичайно, вони просто підтверджують свою експертність
і продають вже далі свій курс, спілкуючись із зі своїми читачами не лише на сторінках Instagram, а вже і на якійсь платформі освітній. Не все так просто з цим Instagram, виглядить не тільки котики собачок своїх так постати, от, але це є дуже багато жартів, так, я SMM, я пощу котиків, мене не хвилюють продажі, але ну насправді це не так. SMM – це люди, які мають стежити за багатьма показниками, і за статистикою, і за цільовою аудиторією, знати свого покупця, знати портрет свого клієнта і складати свої контент-плани саме з урахуванням цих клієнтів. І ще два типи, щоб вже закінчити тему, як вести Instagram. Це може бути експертний блог, але вже від імені торгової марки. Якщо, наприклад, це, ну, візьмемо салон, який надає послуги з масажу, то тут це буде не лише вітрина, так, якщо ми говоримо про експертність. Це буде сторінка, присвячена діяльності студії або салону, але там будуть розглядатися корисні, цікаві моменти про показання для масажу, про протипоказання для масажу, про види масажу. Це хвилює, так? Про те, в який сезон краще робити там профілактичні масажі. Буде розповідь про майстрів, про їхні навчання, тобто це вже такий комерційний буде блог, але з упором все ж таки на користь, тому що сьогодні люди, коли заходять на сторінку, бачать там лише товари, частіше за деякий час відмовляються від цієї сторінки і відписуються від неї. Ну і є, звичайно, ще один тип ведення – це блог-вітрина для магазинів, для якихось брендів, які просувають товари. Є і такий вид ведення сторінки, як вітрина, він нікуди не подівся, теж можна і так продавати. Тепер бачу, от як наші глядачі заходять на якийсь блог в Інстаграмі, сразу так, це лайв-блог, ой, це вітрина, а це точно якийсь комерція якась точно є. Тепер всі будуть розбиратися і все знати. Отже, але є ж і переваги, і недоліки. Ось деякі кажуть, що не вистачає часу і не всім брендам підходить. Чи всім підходить, чи ні? От розкажіть. Все залежить від цільової аудиторії. Якщо ваша цільова аудиторія є у соцмережах, то вам це підходить. Як це зрозуміти, що вона є там? Ну, в кожній компанії є все одно відділ маркетингу, який знає, хто його покупець. І якщо ми говоримо про товари, про послуги, Інстаграм і Фейсбук, вони мають різну цільову аудиторію. Тому можна знайти свою цільову аудиторію в якійсь із соцмереж. Можливо, комусь не підходить Інстаграм. Можливо. Якщо це старша аудиторія, то вони менше часу проводять в Інстаграм, вони більше часу проводять у Фейсбук. Якщо це вік 45+, то це Інстаграм, активні користувачі, будь ласка, треба пробувати. Маркетинг не має чітких таких меж, чітких стандартів. Можна взяти один шаблон тексту, один шаблон обробки фото, і сьогодні цей пост набере 100 лайків, а завтра він набере 15 тисяч лайків. Ніколи не можна передбачити наперед. Можна передбачити, але гарантувати не можна. От, тому я раджу пробувати обов'язково. Були випадки, коли сторінки в соцмережах закривалися через їхню нерентабельність. Але це тому, що не була заздалегідь прорахована цільова аудиторія, чи є вона в Інстаграмі. От стосовно, до речі, сторінок, ви казали монетизація. От можна отримувати кошти від ведення сторінки. Чи варто самим вкладатись у цю сторінку? І чи є це якимось дороговартісним, наприклад? Питання, чи варто? Звичайно, варто, якщо ви хочете цю сторінку розкрутити. Без просування сторінки про вас не дізнаються. Ви можете робити якісний контент, ви можете робити класні фото, ви можете знімати дуже живі сторіс, але якщо ви не робите хоч якийсь вид платного просування, через деякий час у вас закінчиться потенційна аудиторія і розвиток блогу зупиниться. Навіть персональні блоги, там, де по 500 тисяч підписників, вони обов'язково мають рекламу. Без реклами про вас не дізнаються. Чи дорого це? Це залежить від того, як налаштувати рекламну кампанію і яку мету поставити. Або це буде продаж, або це буде просто перехід на вашу сторінку. Можу сказати, що є випадки у хороших маркетологів, коли ціна одного кліка 2 центи. Тобто це недорого, вони дуже швидко окупаються. За рекламою теж треба постійно стежити.
мені б хотілося більше все-таки говорити про контент, а не про рекламу, але чи потрібно це робити? Так, потрібно. Способів платного просування є багато, ним можна окремий ефір присвятити, тому що за хвилину так просто і не скажеш. Просто окремо, тому що це дійсно важливо для деяких, бо деякі думають, що це безкоштовно і чому у них нічого не виходить. Отже, давайте все ж про контент. Чим можна захопити в Інстаграмі, щоб дійсно наші товари просувались у соцмережах? Ну, дивіться, коли ми складаємо контент-план, так, про що ми будемо писати, ми повинні, знову ж таки, враховувати свою цільову аудиторію. Взагалі, от якщо уявити автомобіль, він не поїде, якщо в нього не буде 4 колеса. Заберіть одне, все, він завалиться і буде стояти. Так, і хороше ведення профілю. Це хороший візуальний супровід, тобто якісні фото, класна обробка, єдиний стиль. Без цього в Інстаграм нічого не вийде, тому що можна написати геніальний текст, але чіпляє все ж таки картинка. От ну, ви як користувач Інстаграм, пригадаєте, на що ви звертаєте увагу? Все одно фото. На гарне фото. Друге – це текст. Причому текст в Інстаграм відрізняється від тексту, наприклад, просто в газеті або на сайті. Тому що в Інстаграм ми повинні зачепити читача заголовком. Коли людина гортає стрічку Інстаграм, що вона бачить? Вона бачить фото і перші два рядочки, після яких читати далі. І щоб людина натиснула на оці чарівні читати далі, нам треба докласти чимало зусиль насправді. І тому гарне фото і наступне – це текст. Цікавий заголовок, який приверне до себе увагу. І потім, коли вже людина натисне чарівне далі, текст має бути корисний, цікавий або легкий, веселий, щоб людина просто відпочила. Тому що ми приходимо в соцмережі для чого? Для чого ви приходите в соцмережі? Щось знайти цікавеньке і просто відпочити, відволіктись. Відпочити і щось цікаве знайти. От на цьому і базується контент. Є різні види контенту. Є контент, який продає. Є контент, який корисний читачеві. Є контент розважальний. І є контент, який захоплює, залучає людину до співпраці, до бесіди. От коли ми втягуємо людину в діалог, в подальший, оце такий контент, який залучає. І коли ми складаємо контент-план, ми повинні гармонійно вплести всі види контенту, щоб вони йшли один за одним. Взагалі, я раджу лише 30% всіх публікацій присвячувати продажам і розповідям про свій товар або свою компанію або послугу. Лише 30%? Лише 30%. А 70% мають бути експертними, розважальними і цікавими. Тому що людина підпишеться тоді, коли вона буде знати, ось тут, на цій сторінці, я собі щось корисне візьму. Конкуренція шалена. Сьогодні кожну послугу пропонує не один, не два і не 10 блогерів. Тому треба боротися саме користю. Дякуємо вам. На жаль, не встигаємо все розглянути, але я думаю, ще будуть можливості поспілкуватися на цю тему, тому що дійсно вагома, цікава. І для наших глядачів, щоб розвивати свій бізнес, можливо, вони теж задумались, як відкривати сторінку. Я нагадую, Анастасія Михайлюк, SMM-фахівчиня, була сьогодні у нас в гостях, тож дізнались про те, що робити в SMM, як розвивати свій бізнес. Дякую, ще розглянемо ці питання. Дякую вам, друзі, теж хорошого дня. Так.